підсумки цього дня. Далі. Вони боронили Україну на Сході. Втім, справжня війна за землю розпочалася для них у рідному селі. Учасники бойових дій з села Луки вже декілька років намагаються реалізувати своє законне право приватизувати 2 гектари землі для особистого селянського господарства. І хоча їм виділяти територію повинні першочергово, ще жоден з 30 атовців власного клаптя немає. У сільській раді вигадують щоразу нові відмовки. Спочатку, мовляв, вільної землі взагалі не було. Пізніше вона з'явилася. Однак її замало для всіх, тож замість 2 гектарів пропонували втричі менше. У бюрократичному горнилі захисникам крутитися уже набридло, тож разом з нашими журналістами вони пішли шукати справедливість на засідання сесії сільради. Біля сільської ради людно. Усі чоловіки – учасники бойових дій. І усі без власної землі. Андрій хотів приватизувати 2 гектари, які гарантує закон, ще 3 роки тому. Врешті цьогоріч депутати рішення прийняли. Виділили 1 гектар навпіл зі ще одним атовцем. Рахуйте, 16-й рік, коли я писав заяву. А зараз який вже рік? І результат нульовий, нічого взагалі не було, не відбувається. Сесії проводяться, сесії голосують. А що голосують, нікому нічого не відомо. Ще минулого року у сільській раді запевняли, вільних ділянок немає. Забули, певно, про 600 гектарів, які того ж 2018-го у Луках передали з державної в комунальну власність. Цю інформацію з Теокадастру отримав Іван. Він своє право на приватизацію землі відвоював лише через суд. Частина тих 600 гектарів за документами вільна. Ось як цей клаптик. Як бачите, з тих самих відомостей Геокадастру, будь-які документи, тобто договір оренди на неї не є укладений, їх, в принципі, в природі не існує, так? От відсутні. Ну, але вона посіяна і хтось її обробляє. Тож цю ділянку можна віддати атовцям. Однак навіть підтвердження з геокадастру не гарантує приватизації. Іван каже, у сільській раді нові правила. Ті, хто не зареєстровані у Луках, отримати землю не можуть. У законі про таке обмеження ні слова. Ну, якщо ти не зареєстрований на території сільської ради, то ти ніхто. Типу, так як громадянин Риму. Так, якщо в тебе не було громадянства, то все, до побачення. Типу, ти ніхто. То нелогічно і то абсурдно, тому що хлопці звертаються в сусідні сільські ради для того, щоб на території сусідньої сільської ради приватизувати земельну ділянку. Їм там дають дозволи, реально. У сільській раді цього навіть не заперечують. Ми нікотрого не обмежуємо. Ми тільки в зв'язку з обмеженою кількістю земельних ділянок тим, хто не зареєстрований на нашій території, згідно нашого положення, сесія вирішила не надавати. Тобто у Луківській сільській раді своїм некомпетентним рішенням вирішили обмежити права людей, передбачені Конституцією та Земельним кодексом. Громадянин України може приватизувати вільну ділянку будь-де, а не лише за місцем реєстрації. А щодо того, чому з 600 незайнятих гектарів не змогли знайти 60 для атовців, сільський голова конкретної відповіді нам не дає. 60 гектарів для 30 учасників бойових дій, по 2 гектари нема. Якщо є вирішить сесія, то де будемо шукати, але будемо робити громадські слухання, перше в чергу в селі. Будемо проводити громадські слухання, тому що я є посадова особа, яку брали люди. І в першу чергу дотримуюся законів, які уповноважили мене громада. Учасники бойових дій серед вільних земель обрали декілька ділянок. Просять навіть не по 2 гектари, але так, щоб усі були поряд. І начебто нічого не заважає депутатам їм ці землі віддати. Втім, відмовок безліч. Вирішили дати по гектару, деякій мірі там ще може щось, напевно, можна знайти щось, то лишити в запас для того, щоб якщо люди прийдуть через рік, через пів, ваші родичі, брати, сусіди, щоб було, що людям дати. Кожну ділянку, яку обрали атовці, депутати детально обговорюють. І хоча за документами вони нікому не належать, там хтось садить городину і випасає худобу. Наступні ділянці по тих 17 гектарів, я буду качки. Я ж кажу, земельна ділянка з аналогічною... Ну, а де будуть люди корови пасли? То вже громадські слухання, бо де будуть люди корови пасли? Засідання тривало декілька годин. Атовці не відступали і таки домоглися свого. Ділянки для приватизації їм таки виділили. Повністю задоволений тільки тоді, коли всі хлопці отримують на руки витяги про те, що вони є власниками земельних ділянок. А так, поки що, я думаю, розслаблятися не варто, тому треба тримати руку на пульсі. Триматимемо руку на пульсі й ми. Спостерігатимемо за тим, що у Луківській сільській раді на наступному засіданні рішення про передання земель не скасували. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Аби зробити Львів ще охайнішим та ошатнішим, сьогодні на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради прийняли рішення щодо благоустрою міста. Організація вивезення непотребу зі Львова від початку тижня знову обов'язок посадовців ратуші –
Тож один з перших кроків – роздільний збір сухих побутових відходів. Окремі контейнери для скла, пластику та металу встановлять на території, яку обслуговує ЛКП «Львівспецкомунтранс». Це частина вулиць Городоцької, Виговського та Петлюри. Таке рішення прийняли сьогодні на виконкомі. Це зроблено перш за все для того, щоб зменшити кількість відходів, яка потрапляє на захоронення, полегшити сортування цих відходів, тому що відбирати цю вторинну сировину зі змішаних відходів є більш важче на сортувальних лініях. Чистими вулицями буде їздити оновлений транспорт. Сьогодні затвердили остаточний варіант брендування автобусів, трамваїв та тролейбусів. Менше жовтого кольору, більше символів міста. Увесь новий громадський транспорт відтепер виглядатиме однаково, каже Андрій Білий. Ми ще допрацювали його, забрали білу смужку знизу, яка може бруднитися, поміняли герб міста на промоційний логотип міста. Таким чином його допрацювали і зробили, скажімо, більш інтелігентне зменшення того жовтого кольору. Змії атакують, а протиотрути немає. У лікарні чи не щодня потрапляють пацієнти, які стали жертвами цих небезпечних плазунів? Карпатська гадюка – єдина отруйна змія у нашому регіоні. Медики заспокоюють, її укус не смертельний. Втім, ми пам'ятаємо події минулого літа. Врятувати життя 4-річної дівчинки, яка постраждала від змії у сколі, не вдалося. У пік сезону, коли змії розмножуються, відтак стають агресивними, ми поїхали у лікарні гірських районів, аби перевірити, чи є там протизміїна сироватка. Є. Від отрути індійської кобри вона врятує, а від карпатської гадюки навряд чи. Чому? Дивіться у сюжеті. Село Верхнє Висоцьке, Турківщина. Марію, місцеву мешканку, гадюка вкусила минулої суботи. Жінка якраз поверталася з поля. Я йшла вперед і не оглядалася. Чоловік йшов і чує, мене щось запекло. Він йшов наперед, я просто ззаді. Мене запекло, я підняла ногу, так хотіла стрибнути, дивлюся, змія. Жінка каже, сильного болю не відчула. То так не рано, то так як два рази голку дюгну, отакі от. Як коса кусає бджола або оса. Отак просто запекло, не заболіло, не вдарило, просто як сіла оса і пустила жило. У лікарні Марія пробула недовго, через декілька днів її виписали. Зараз почувається краще, але ще кульгає. У Турківській районній лікарні кажуть, це вже не перша пацієнтка, яку цьогоріч вкусила гадюка. Того року ми зафіксували 8 випадків укусів змії. Протизміїна сироватка у Турції є. Медики без вагань показують оранжевий пакетик із флаконами. Це протизміїна сироватка, яка використовується, як кажуть, при укусах змій. У нас тільки один вид отруйних гадюка – карпатська. Про те, що це сироватка від отрути карпатської гадюки, вказує напис, зроблений акуратним почерком. Запам'ятайте цю упаковку. Медики кажуть, поки препарату не вводили, його потребують лише у важких випадках. Ті, які встигли звернутися і швидко були доставлені, результат був добрий. А от ті, які зверталися і час був втрачений, результат був плачевний. Була дівчинка така, 8 років, дитину привезли практично на низькому тиску, так, була в досить важкому стані. Інспектуємо наступну лікарню – Бориславську. Сироватка є, залишилось 4 ампули. Я не можу знати за всю лікарню, я знаю, що в нас в відділі лишилося 4 дози. Така ж упаковка, як і в попередній лікарні. У Бориславі в цьому році від змій постраждало 5 людей. На щастя, дітей серед них немає. Валентина Слуцька – мешканка Східниці. Змія її підшатувала на городі. Я подумала, що я десь до якогось, як вам сказати, або десь, я думала, що дріт фактично. Що я десь напоролася на якийсь дріт, який стирчав, бо то був різкий, дуже різка біль у кістку. Якраз... Бачите, де? Чого-чого, а напоротись на гадюку у курортному місті жінка не сподівалась. Якщо по товщині, то у хвості вона була десь отака, і сантиметрів від 60 до 70 сантиметрів задовго. У двох лікарнях застосовувати сироватку медики не ризикували. То час минув, а її потрібно вести до 3 годин після укусу, то інші причини. Загалом відмовчуються. Правди не приховує головна лікарка з Колівської лікарні. Це не та сироватка. У нас вона теж, я кажу вам, 2 флакончики її є. Це є півдози при укусах легкого ступеня від гадюк африканського, азіатського переліку. Я вам кажу, котрі гадюки. Там єдина з того переліку є гадюка носата, яка на півдні України водиться.
Тож проти карпатської гадюки ця сироватка безсила. Чому її постачають у лікарні, у департаменті охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації не пояснюють. Мовляв, таке розпорядження профільного міністерства. А лікарі натомість заспокоюють. Дорослим людям практично ми не вводимо сиворотку, немає потреби. Чому? Тому що укус гадюки, він не є смертельний. Практично за 30 років ні одна людина не померла від укусу змії. Померла торік у серпні 4-річна дівчинка зі Сколи. За її життя боролись декілька днів, проте врятувати не вдалось. Лікарі констатують, маленькі діти як виняток. Несформований організм отрута підкошує швидко, тому потрібна сироватка. У гірських районах змії атакують чи не щодня. Чи буде чим лікувати потерпілих, якщо така потреба настане? Запитання, над яким повинні поміркувати у профільному міністерстві. Орест Дремоловський, Антон Лакіза, Павло Замрій, програма «Очі». Проживаєте у Галицькому чи Франківському районах Львова? Тоді на позачергових парламентських виборах 21 липня вам доведеться обирати того, хто потрапить до Верховної Ради серед 15 кандидатів-мажоритарників. На минулих перегонах більшість мешканців 117 округу делегували Оксану Юринець. Утім, як буде цього разу? Хто ці 15 людей? Чим вони займаються? Дивіться далі. 117-й виборчий округ охоплює Галицький, Франківський та частину Шевченківського району Львова. За голоси мешканців тут змагатимуться 15 кандидатів. Більшість, а це восьмеро, заручились підтримкою політичних сил. Семеро – самовисуванці. Перший у виборчому бюлетені – 42-річний Руслан Галайко. Він тимчасово безробітний, утім є членом політичної партії «Патріот». Саме ця сила і делегувала кандидата у парламент. Найстарший кандидат цього округу – 69-річний пенсіонер Юрій Зірченко. Був депутатом Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До парламенту має бажання потрапити 37-річний Іван Матковський. Він працює викладачем кафедри політології та міжнародних відносин Львівської політехніки. Свого часу кандидат був помічником нардепа Ігоря Васюника. Наступний у переліку – 26-річний член політичної партії «Разом сила» та юрист-консульт Михайло Мицак. Від політичної сили «Народний рух України» у парламент хоче потрапити 50-річна письменниця Лариса Ніцой, найбільш відома своєю радикальною позицією стосовно захисту української мови. Про цього кандидата інформації небагато. 37-річний Віктор Пілат працює головним інженером на підприємстві. Політична партія «Голос» підтримує у 117-му окрузі Ярослава Рущишина. Це 51-річний бізнесмен, генеральний директор мережі швейних фабрик. Також є співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Самовисуванцем до Ради йде 34-річний Остап Стахів. Він голова громадської організації «Ідея нації». 2015-го змагався за крісло мера Винників. Балотується у нардепи 41-річний директор міжнародної юридичної компанії Юрій Стех. Громадянська позиція висунула у цьому окрузі Тараса Стецького. 55-річний львів'янин був нардепом 5 скликань. 2012-го він поступився у перегонах Ігорю Васюнику, 2014-го – Оксані Юринець. Побореться за крісло у Раді 61-річний свободівець Ігор Тенюх. З 2006 до 2010-го він був командувачем військово-морських сил. У лютому-березні 2014-го виконував обов'язки міністра оборони. Партія «Слуга народу» делегує наймолодшого з кандидатів цього округу – 23-річного Романа Феденяка. Він був довіреною особою Володимира Зеленського у Львові. Представляє «Самопоміч» в окрузі 30-річний радник міського голови Львова Андрій Шевців. Також він є керівником декількох громадських організацій «Львів – безпечне місто», «Центр безпеки міста» та «Наукова». А «Батьківщина» підтримала 37-річного директора приватного підприємства та громадського активіста Назарія Шмігаля. Завершує перелік кандидатів чинний нардеп від блоку Петра Порошенка, наразі самовисуванець 41-річна Оксана Юринець. У Верховній Раді вона працює у Комітеті з питань євроінтеграції і головою постійної делегації у Парламентській асамблеї НАТО. До цього вона була депутатом Львівської обласної ради від «Удару». У спецформі із бензопилами лісівники із 16 господарств Львівщини змагалися за звання найкращого звалювальника дерев. Серед них троє юніорів. Конкурс в області проводять вже 21 раз поспіль. Свої навички лісоруби демонстрували у 5 етапах. Як це було, дивіться далі. Це є сектор звалювання. Сюди має впасти дерево. Це своєрідна мішень для лісоруба. Аби набрати максимальну кількість балів, лісівник має мати гострий зір і снайперські навики. Куди дерево хиле, туди ми маємо валяти. Не більше
5 градусів уклон. Сосну підпилюють, трохи більше хвилини, і вона падає. Далі справа за суддями. Вони вимірюють всі параметри, за якими оцінюватимуть, наскільки якісно учасник впорався із завданням. Час звалювання дерева. Дається на валку дерева 3 хвилини, тобто 180 секунд, точність звалювання дерева. І є ще такі критерії – кут недопилу, кут підпилу. У лісорубній справі вміти правильно повалити дерево неабияк важливо, бо якщо знань бракує, бракуватиме і винагороди за стесану колоду. Потрібно правильно скинути з цією метою, щоб отримати якнайкращу, якнайдорожчу продукцію з цього дерева. Бо дерево, яке можна продати умовно за 1000 гривень, можна продати і за 100 гривень, якщо вальчик лісу неправильно його звалить, неправильно його положить на землю. Окрім того, що стовбур при падінні має поцілити в яблучко, він не повинен зачепити сусідні дерева, а ще… Надзвичайно важливо – це питання охорони праці і питання безпеки праці самого звалювальника лісу і людей, які працюють поряд з ним. Окрім найголовнішого завдання, є ще 4 конкурсні етапи. Це найшвидше вмонтувати ланцюг на бензопилу і розкрижувати колоду так, щоб не зачепити дошку під нею. Також обрізати сучки так, щоб не пошкодити кору, за це віднімають бали. До того ж, треба мати сильні руки і бути спритним, бо всі завдання на швидкість. Та складно, треба спеціально все підготовляти, цепи, щоб шина була коротша. Бриніли бензопилами лісівники не дарма. Кожен отримав грошову винагороду. Переможці ж, а їх троє – Володимир Кухта, Василь Рибак та Ігор Прийма – незабаром представлятимуть Львівщину на всеукраїнських змаганнях. Марина Пітеляк, Олег Онтарчук, програма «Очі». У Білорусі за медалями, додому за грошовими винагородами. Сьогодні у Львові відзначили 8 львів'ян, призерів 2-х європейських ігор. Українці, які вибороли бронзу, срібло та золото, отримали сертифікати на суму від 7 до 25 тисяч гривень відповідно. Загалом на нагороди для спортсменів витратили майже 150 тисяч гривень із обласної скарбниці. Відзнаки отримали 6 жінок та 2 чоловіків. Львів'яни відзначилися у вільній боротьбі, велоспорті, карате та кульовій стрільбі. Дуже приємно для спортсмена. Надзвичайно важливо те, що тебе пам'ятають, підтримують, шанують. Звичайно, приємно, так що збираються всі спортсмени, можна з кимось поговорити, згадати щось. Грошові нагороди завжди приємно, можна собі ще щось купити таке цікаве. Нагадаю, з 21 по 30 червня у Мінську відбувалися 2-й європейські ігри 2019. Українці вибороли 3-те місце у загальному медальному заліку, здобувши 16 золотих, 17 срібних та 18 бронзових нагород. Наші герої у школі, вочевидь, чемно відвідували заняття з фізкультури. Тим часом дехто прогулював уроки географії. Про це за мить у новинах із соцмереж. Прес-служба президента зганьбилася через столицю Канади. На офіційному сайті глави держави переплутали Оттаву з найбільшим містом – Торонто. Після розголосу автори швиденько виправили текст. Однак сама ж Ірина Геращенко, яка й помітила помилку у пості, теж її допустила. Намагаючись підколоти Зеленського, замість Амстердама назвала столицею Нідерландів Гаагу. Висновок один – потрібно терміново усім купити атлас. У пекельну спеку заради морозива ладні на все не лише люди, але й тварини. У румунському зоопарку 2 ведмеді добряче почубилися за прохолодний смаколик. У плюс 34 клишоногих підгодовують морозивом з фруктами, і як тільки одному з них порції не вистачило, він, не чекаючи, почав з'ясовувати стосунки. На щастя, ніхто з них не постраждав. Зачісуй, що хочеш. У штаті Каліфорнія офіційно заборонили цькувати людей із дредами та іншими екзотичними зачісками. Натомість дозволили людям ходити на роботу чи відвідувати школу із будь-яким витвором перукарського мистецтва на голові. Відповідний закон уже підписав губернатор. Хоч сам із волоссям не експериментує, у посадовця класична стрижка і природний колір.
З різницею в 1 годину 15 хвилин у Житомирському пологовому народили невістка та її свекруха. У першої жінки це уже третя дитина, в іншої – 14-та. Це унікальний випадок, кажуть лікарі. Дівчатка народилися здоровими і попри те, що однолітки, тепер будуть одна одній тіткою і племінницею. Цю родину, вочевидь, вподобав лелека, а дорогою з Житомира покружляв і над містом Лева. Упродовж тижня у львівських пологових з'явились на світ 223 малюки, 113 дівчаток і на троє менше хлопчиків. Тим часом зворушливе у вас двійня почули семеро родин. Такою приємною новиною я завершую випуск. На все добре і гарних вам вихідних. Проведіть їх із найдорожчими і, звісно, вмикайте перший західний. Побачимось.